Наприкінці лютого поточного року по всій території держави почало досить активно поширюватися молодіжний рух в соціальних мережах, які залучали в свої течії безпосередньо неповнолітніх і молодь. Зокрема, при моніторингу цих сайтів ми Дійшли висновку, що в цих рухах закликають молодь до певних протиправних діянь, зокрема сутичок між підлітками, а також протистояння саме правоохоронним органам, які тим чи іншим чином впливають на їхні процеси, їхні спілкування, їхні так звані збори і так далі. Завдяки тісній співпраці саме з працівниками кримінального блоку, зокрема кримінальний аналіз, кіберполіція, ювенальні поліцейські, а також працівники інших служб превентивного блоку, нам вдалося не допустити на території області якихось надзвичайних подій за участю неповнолітніх. І молоді також нам вдалося встановити велику кількість учасників безпосередньо цих рухів, і після того ми почали проводити велику таку широкомасштабну інформаційну роботу саме з середовищі неповнолітніх, з батьками, з педколективами про те, що дані рухи є фейками і вони Спрямовані на те, щоб дестабілізувати саме обстановку в наших містах, зробити певні такі, скажімо, дестабілізаційні заходи в середовищі неповнолітніх і молоді. І цим самим. Ми добилися того, що ми все-таки взяли ситуацію під свій контроль, і на сьогоднішній день будь-яких надзвичайних подій не допущено. Дана робота продовжується в даному напрямку, і до сьогодні. Ми продовжуємо роботу в навчальних закладах, в педколективах і намагаємося довести, що насправді ця інформація є, скажімо так, Інформаційно-психологічною операцією, яка спрямована на дестабілізацію саме обстановки в нашій е, країні.